Доброго вечора. В прямому етері телеканалу Терпрайм. Мене звати Айдар Муждубаєв. Це традиційний час, коли ми розмовляємо з людьми, які найбільше розуміються на тих чи інших питаннях. Ну а зараз у нас питання одне: війна, велика війна з Росією. І ми висвітлюємо її з різних сторін. І сьогодні я дуже радий, що знайшов час поспілкуватися зі мною. Мій друг і колега, людиною, яку я знаю давно і лише з найкращих сторін, журналіст, документаліст зараз, співзасновник з початку війни Ютуб каналу агенції, напевно, зараз він розкаже, український свідок, тобто Ukrainian Witness, можете підписатися в Ютубі, Сергій Мельничук. Привіт, Сергію. Радий з тобою поспілкуватися. Щось не дуже з зв'язком. Добре ти чуєш? Я спочатку не почув. Так. Я добре чую, все супер, дякую. Я особливо вдячний за те, що ти в дорозі зупинився і знайшов час для глядачів АТР. Це дуже цінно. Зараз усі чимось займаються, і відволікати людей завжди стрьомно, так кажучи, не дуже цензурно. Але я це зробив, і я вдячний, що ти з нами. Бо багато питань саме для тих людей, які знімають цю війну, які фіксують цю війну. Але трохи пізніше ми до проєкту повернемося. Я просто хочу, як ми такі з тобою журналісти, все ж таки, новини в минулому. І ось останні новини, які я читаю: окупанти готуються поновити наступ на Запоріжжину, притягли танки Т-62. А на території Білгородської та Воронезької областей РФ росіяни готують резервістів, поповнюють запаси, щоб поновити наступ на українські землі. Це свідчення нашого генерального штабу, ну точніше, скоріше за все, розвідки. Що ти чув про це, що ти знаєш, наскільки це відповідає планам росіян, ну, на твою думку? Ще при Білорусі йшлося про те, там маневри якісь там біля Бресту, там створення Лукашенком якогось там оперативного командування України, теж мені Гітлер знайшовся. Ну, в принципі, я так передивився новини перед тим, як долучитися до ефіру. Поза як я цілий день фактично був за кермом. Так, дійсно, там вони почали тягнути Т-62 в сторону Запоріжжя. Так, дійсно, створюється оперативне командування в Білорусі. На Білгородщині там резерви вони підтягують. Плюс вони ж, ти ж пам'ятаєш, що збільшили граничний призивний вік, здається, чи взагалі його відмінили, там чи підняли до 65 років. Ну, про що це свідчить? Це свідчить про те, що вони, ну, їхні, як це називається, загашники не бездонні. Якщо вже в хід ідуть Т-62, які ще в 70-х роках створювалися, ну, значить, у них не все так добре. І це грає нам тільки на руку. Як відлітають башти в новітньої їхньої техніки, ми вже бачили. Ми вже це бачили на прикладі Т-72, там цих, я не пам'ятаю, Т-90, він здається, це Владимир чи як. От. Ну, зараз побачимо, як будуть відлітати башти в Т-62. Я думаю, що це буде навіть простіше, особливо з урахуванням того, що, дякуючи ленд-лізу, наші партнери продовжують насичувати Україну новітньою технікою. До речі, якщо пощастить, сподіваюся, що буде в мене така нагода там підзняти, як наші бійці користуються всіми цими чудесами, там і свічблейдами, цими дронами камікадзе, і там мінометами, енлавами, цезарами. Там я чув, що італійці теж якісь підкинули гаубиці під 155-мм снаряди. Дуже хочеться подивитися, як працюють і 777 американські. Тому, ну, хай везуть. Я думаю, що Збройні сили України готові зустріти їх з найгарячішими обіймами, з такими, що буде шкварчати. Це, я пам'ятаєте, на початку війни навіть було відео, один з військовослужбовців наших каже: та палим їх так, що аж гайки шкварчать. Я думаю, що будуть далі шкварчати гайки. Ну, це так, безумовно, і з усіх ділянок фронту, з яких я маю свідчення, такі, ну, просто приватні, так, я нікому не розказую. Люди кажуть, що їх дуже багато, і
вони пруть і пруть і пруть. Тактика така гарматного м'яса, вона продовжується. А з іншого боку, я сьогодні бачив, і ти, напевно, може, і вчора ще бачив там відео Олега Сенцова, який просто там з передку записав. Бачив? Да, бачу. Що дуже, на жаль, досі дуже велика перевага в них ну, в снарядах, давай так прямо казати, да, в арті. І ця арта, вона, знаєш, і так ось думаєш, там час минає, там скільки там століть вже пройшло, але як у часи Наполеона там артилерія була богинею там війни. І зараз так само і залишається. Як ти думаєш, коли цей паритет буде, ну я не знаю, встановлений паритет більш-менш між нашими бійцями і кацапами? З того, що я чув зі свідчень закордонних експертів, то йшлося про липень-серпень. Тобто треба розуміти, що західні демократії вони дуже забюрократизовані, і маховик процесів у них запускається досить, ну скажімо так, неоперативно. Тому залишається сподіватися, що він все ж таки не зупиниться, а це маловірогідно, тому що якщо вже вони якийсь процес починають, якщо вони вже його документально підтвердили, проголосували там на всіх рівнях у себе, то його вже практично не спинити. Єдине, що це займає трохи часу. Тут треба так само розуміти, що є певні питання з логістикою, тому що, наприклад, навіть та ширина рейок у нас же ж з Європою відрізняється. Тобто це або фурами треба завозити, або десь перевантажувати. Ну і якщо подивитися на те, куди саме цілять окупанти, то це ж вони якраз цілять в НПЗ для того, щоб позбавити Україну можливості постачати паливо своїм підрозділам, і в вузли якраз залізничні для того, щоб знову ж таки порушити ланки постачання. Тому вони будуть продовжувати це робити, а наше завдання знайти механізми, знайти можливості, щоб все, що доставляється з заходу, якомога швидше потрапляло на фронт. З того, що я знаю, воно поступово насичується, тобто воно не затримується в тилових частинах. Поки що ще не в такій кількості, як хотілося б, але менше з тим дуже багато одиниць бойової техніки, яка західна, вже воює. Приємно відзначити, що наші військовослужбовці, хлопці кмітливі, наприклад, на те, щоб ці італійські гаубиці освоїти, у них там пішло, здається, щось там від 3 до 5 днів, і вже воно там маслає по русні аж бігом. І також треба ж розуміти, що це високоточна техніка. Тобто це техніка, якої у нас, на жаль, на озброєнні до цього не було. І якщо там похибка в наших зразків може бути там близько 30 метрів, умовно кажучи, то в тих самих гаубиць 777, як мені військові розповідали, вони просто мало не в копійку кладуть. Це питання часу, так. Треба набратися сил, треба набратися терпіння, вистояти, де це оперативно можливо відступити. Тобто не треба. До речі, сьогодні, по-моєму, річниця Донецького аеропорту. Мені здається, що не варто зараз повторювати таких героїчних речей, в якому плані, що якщо є можливість зберегти людей, але знову ж таки, я мушу наголосити, що я не є військовим експертом, це виключно моя думка як людини. Але наскільки я знаю, що європейська практика переконує в тому, що варто завжди зберігати людей, а не якісь там стратегічні там чи оперативні розташування. І з того, що я бачу, в нашій армії навчилися таки нарешті берегти людей. Це психологічно важко, десь може відступати, але знову ж таки відступати, ви ж пам'ятаєте, що Москву вже раз здавали. Як там було? Скажи-ка, дядя, ведь недаром Москва спалена пожаром француза отдана була. Такі речі теж треба вміти робити.
Якби нам Ну, не так, звісно. Ну зараз просто час такий, що треба почекати. Може там декілька тижнів. Ну ж почекати. Що значить почекати? Там люди, там такі бої йдуть, просто жах. І якщо там наша армія там відступила від там населеного пункту одного чи другого, не треба з цього створювати паніку, там істерику, казати, що там все абсолютно вірно. пропало. Да. Ну я абсолютно не є прибічником оцих, знаєш, історичних заламувань рук з приводу того, що от здали Маріуполь. Не здали Маріуполь, вивели звідти наш контингент, зберегли життя українських військовослужбовців. Це є саме це є найважливіше. Це найголовніше, а не те, що знаєш, там як коли Донецький аеропорт, з нього вже відступили тоді, коли там просто не було не було що тримати. Просто залишилися гори бетону, піску і металолому. Ну навіщо? Так, тим більше, що ми ж розуміємо, що кацапів то багато, їх фізично багато просто, да, і воювати проти них можна лише такою серйозною зброєю, тобто нівелювати цю різницю в кількості, яка завжди буде, ну просто завжди. Це як, ну, наприклад, якби там кацапи з китайцями воювали, да, я не ставлю нас на місце кацапів, ну просто різниця населення дуже велика, так? І гарматного Різниця м'яса... населення велика, але я з того, що я читав, там якісь нещодавно соціологічні їхні дослідження, у них же ж насправді трудового, ну, активного трудового населення зараз близько 20 мільйонів. Там дуже багато пенсіонерів, наприклад, там дуже багато неповнолітніх, які створюють навантаження на соціальну сферу. А таких, ну, соціально активних там, направду, не так вже й багато. Ну, і ти ж бачиш сам чудово, хто воює зараз за Росію. Там же ж воюють буряти, там же ж воюють тіктокери кадирівські. Там титульної нації, якої, в принципі, як такої, мені здається, в Російській Федерації немає. Але вони мало представлені зараз в Збройних силах Російської Федерації. Ти знаєш, я думаю, ти теж бачив цю мапу втрат військових з боку окупантів, так? І там таки дуже насиченим кольором позначено декілька регіонів, наприклад, Бурятія, наприклад, Дагестан, наприклад, Північна так звана Осетія, і ще не пам'ятаю, здається, все це регіони, де найбільше загинуло цих орків, да, які правильно, тому що там живе велика кількість задурених, одурманених людей, які, ну, вони ж сюди за чим йдуть? Вони сюди йдуть грабувати і гвалтувати. 58 тонн посилок мародери, оці кацапські, відправили додому. Я от сьогодні буквально перед ефіром цю цифру побачив. 58 тонн на мародери. Ну ти можеш собі уявити, які це взагалі об'єми? Ну, ти знаєш, для них це 58, ну да, це багато. Ну суть не в цьому, не в тому, а вони завжди так робили і нічого в цьому там поганого не бачать. Ну така психологія, що тут поробиш, терористична така кримінальна психологія, насправді, тюремна, кримінальна, тобто що ти схопив, те й твоє, да? І це, на жаль, продовжується. На жаль, вони тут це роблять поки що. Я хочу, знаєш, що запитати, вже перейти до твоєї роботи щоденної. Ви документуєте війну, ви знімаєте сюжети, знімаєте відео документальне. І я запитаю там більш подробно про деякі речі, але перше питання таке: чи ти бачив, чи спілкувався, чи твої колеги з українського свідка цього ресурсу, який ви створили з друзями, самих цих полонених, може з Бурятії, може з Дагестану, може там ще звідкись там. Що вони кажуть? Нічого не кажуть, мовчать, плачуть там. Ну, знаєш, ми тобто, аж до такого ми не доходили, і воно і добре, і погано одночасно. Цікаво було б, звісно, поспілкуватися, впевнитися просто в тому, що люди навіть не знають, на що вони сюди прийшли і хто їх сюди прислав. А добре в тому плані, що ну так а що з них взяти крім аналізів, що називається. У нас були перший час якісь оперативні дані деякі, які ми публікували
Але ця лавочка трошки прикрилася, тому що, в принципі, як було і в 2014-2015 роках, так само зараз повторився цей процес, коли від початку дуже все відбувалося консолідовано, тобто і органи державної влади, і спецслужби, і волонтерські організації, і громадянське суспільство працювали в такій, в дуже жорсткій спайці. Дуже багато було стерто, скажімо так, граней, і можна було, умовно кажучи, там дзвонити керівнику держпідприємства з пропозицією, яку в цивільному житті він би ніколи не став вислуховувати. І в перші дні війни такі речі відбувалися дуже активно, не тільки в нашій роботі. А зараз вже там пройшло 3 місяці, вже там багато чиновників, які горіли в закарпатських котлах, повернулися на місця. І знову починають варити воду, знову продовжуються ці всі ланки погоджень. Так, щоб всіх не хаяти, мушу визнати, що, наприклад, з Міністерством оборони, з Генеральним штабом чудові відносини, там дуже активно ми співпрацюємо і там відмов майже немає. А якщо і є, то тільки тому, що це фізично там неможливо виконати нас якийсь там запит. Але все ж таки є там певні державні структури, які зараз знову починають займатися дурнею і ускладнювати життя, в тому числі там ветеранам, журналістам і таке інше. То вже що вже зробиш? Слухай, я чув таку ідею. А як би взяти якихось полонених, так званих росіян, і привести їх на місце їхніх злочинів? Там, де вони найбільш натворили, Буча, Ірпінь. Там вже є люди, які саме там були затримані, і вони в полоні. Як ти думаєш, чи це було б корисно для чогось? Може для історії, може для документального фільму? Для чого це може? По-перше, якщо їх туди завести, їх місцеві розірвуть голими руками. Це по-перше. По-друге, я думаю, що глядачі АТР чудово знають, що після завершення Другої світової війни німців змушували голіруч розкопувати братські могили, ексгумувати тіла і по-людськи їх ховати. Але треба розуміти, що ті військові, які є зараз в полоні, їх краще використати як обмінний фонд і забрати хлопців з Азову, наприклад. Абсолютно. А те, що намагатися в цьому смітті знайти якесь раціо, якусь свідомість, достукатися до якогось інтелекту, я думаю, що це буде просто дурна робота. Наприклад, взяти оцього, я не пам'ятаю, на жаль, як звати цього. Якого засудили? Я просто хороше слово вживати не хотів, а поганих не доберу. На жаль, тому що ми все ж таки зараз в телебаченні. Був би на Ютубі, я б його обклав триповерховим. Так от, його питають, на що ти це зробив? Він же ж вбив 62-літнього, здається, пенсіонера. Він каже, а мені приказали. От мені приказали і угрожали трибуналом. Якщо ти, придурок, не розумієш, що це є злочинний наказ, якщо ти не розумієш, що військовий трибунал якраз плаче по керівнику, який тобі такий наказ віддає, якщо в тебе немає гідності, то що з нього взяти? Просто впаяти так само, і абсолютно правильно вчинено, впаяли йому довічно, і він поповнить обмінний фонд. І поміняють цю людину на нашого гідного військовослужбовця. І це, мені здається, найправильніший вихід з цих ситуацій. Не треба їх нікуди возити, тільки просто паливо задармо випалить і все. Слушна думка. Я думаю, що, знаєш, що хотів запитати. Ось вони, ти бачив, ти був в Бучі, був в Ірпіні, був у цих всіх містах і місцях, де було скоєно найзвіріше, я не знаю, як це назвати, злочин, так і ними.
І я коли побачив таку інформацію, що британська, здається, розвідка сказала, що Путін керує, тобто втручається в командування операцією на Донбасі, ну цим участком війни, да, цією ділянкою, де він там проводить свою так звану спецоперацію на рівні бригадного генерала і на рівні полковника. Тобто він дуже всередині знаходиться. І завжди, знаєш, коли кажуть, що Путін це там десь на небі живе, нічого не знає, там якийсь там може хворий і помирає. Ні, він на мій погляд, дійсно, британці мають рацію. Він слідкує за всім і на великому екрані йому все це показує. Ось ти. Аналізуючи ці злочини, включно там з зґвалтуванням, розстрілами, абсолютно безпідставними, просто такою надмірною, немотивованою для навіть ненормальної людини жорстокістю. Чи ти не пропускаєш таку думку, що їм, ну якщо не був такий наказ даний, то командири довели, що політичне керівництво непогано сприйматиметь, якщо ви будете побільше вбивати, гвалтувати, залякувати. Тобто це частина плану була, яку довели до найнижчих ланок. Чому ось я так думаю, я пропускаю. Так? Ось він каже, мені дали накази, я вбив людину. Просто так. Так? Тобто ці люди, їхня арабська психологія влаштована так, що вони ніколи не зроблять того, в чому не впевнений, що це буде погоджено, чи за що може навіть нагороду там отримати. І ось як ти думаєш, як це працює? Чому таке масове звірство на нашій території проти саме цивільного населення? Тому що ми помилково в якийсь момент почали відділяти російський народ від Володимира Путіна. А Володимир Путін – це плоть від плоті російського народу. Ну, його ж туди не завезли в полумованому вагоні, його не скидали інопланетяни. Це кадебіс, який все своє життя жив, працював в Російській Федерації, на Російську Федерацію. Його оточення абсолютно точно таке саме гниле. Навіть якщо б таких наказів не було, взагалі неважливо, були ці накази чи ні. Російська армія і наші військовослужбовці це підтверджують, це просто збіговисько мародерів, збіговисько гвалтівників, збіговисько вбивць і головорізів. Про це говорив Марко, з яким ми записували інтерв'ю, про це говорили бійці там 72-ї, бійці 30-ки, ну, кого не спитай, всі одноголосно стверджують, що це просто якесь, кодло. І таке враження, що це сталося вперше. Ну, невже забули першу чеченську, другу чеченську, першу грузинську, другу грузинську? Невже ніхто раніше цього не бачив? Невже ніхто не знав, що очікувати від армії з такими традиціями? Що очікувати від країни, яка просто свіжий народ готова була підірвати? Згадай оці теракти, які прокотилися Росією. Згадай вибухи там на парку культури на Октябрьській. Згадай Норд-Ост, коли вони просто кров'ю вмили всіх своїх співгромадян. Там же ж було доведено, що це абсолютно кривава і безтолкова була спецоперація по звільненню заручників, коли там більша частина заручників була фактично вбита. Що від них ще чекати? У них руки по лікоть в крові, в цих кадебістів, в цій Червоної армії. Нема що дивуватися. Навіть якби неважливо, був цей наказ чи не було, вони би і самі впоралися прекрасно. Тому зрозумій, яка психіка може бути в людини, яка за наказом гвалтує немовля, як це було в, я не пам'ятаю, там в Ірпені чи в Бучі. Це так само, до речі, в Херсонській області такі самі злочини вони роблять. Тобто це не якийсь там випадок, це система така. Це або повний дегенерат, який просто не розділяє для себе чорне і біле, або це людина, яка виконує цю вказівку із задоволенням. І воно і одне, і інше це жах.
Тому, Сергію, ну, та знаєш, давай напевно вже про них не будемо. Зрозуміло все, і як наші військові кажуть, що їх можна лише утилізувати. Ну там розмовляти з цим суспільством можна лише там згодом, коли не знаю, не зрозуміло, чи це взагалі варто, але лише після їхньої тотальної поразки. Зараз я хочу про інше запитати. Я останнім часом думаю, коли там готуюся до етерів, до інтерв'ю, щоб кожне інтерв'ю було не просто розмовою, а мало користь для медійної боротьби на медійному фронті. А ви ведете з колегами цю боротьбу не лише для українців, і може і головним чином не для українців, бо ми на власні очі це все бачимо, розуміємо. Ви робите відео, репортажі, я не знаю, що ще, перекладаєте іноземними мовами, ви даєте їх агенціям найкрупнішим світовим. І це дуже важливо, ну, на тлі того, що ось нещодавно там, наприклад, французи, ну я їх знаю, це люди. Угу. Вони там новину подавали таку, що Маріуполь було звільнено, тобто росіяни звільнили Маріуполь кінцевий, остаточний. Вони так подавали це на загальнонаціональному державному каналі. Там був скандал, звісно, але таке було. Ось чим ваш канал, я повторюю, Український свідок, займається. Підписуйтесь усі, бо там багато контенту. Я сам періодично заходжу і дивлюся. Ось що ви робите, задля чого, які ваші напрямки основні, чому це потрібно, чому це важливо, на що треба звернути увагу, і може нашим глядачам, а їх багато в багатьох країнах, нас в десятках країн дивляться, робити, коли вони зайдуть до вас на вашу сторінку і захочуть там щось репостнути чи постійно це робити, бо це дійсно треба так зараз робити всім. Ну, у нас від самого початку була дуже амбітна мета, коли Віталік Дейнега запропонував мені займатися цим проєктом. Ми провели там в кінці, що це було, лютого. В кінці лютого, якраз це був там 29-30 стратегічну сесію. І з початковою командою визначили для себе 3 напрямки, в яких ми працюємо. Перший напрямок – це документування злочинів, для того, щоб з роками ці відео можна було на проєкторі показувати в школах, або що там буде, не знаю, на уроках історії, для того, щоб були документальні свідчення оцих от звірячих вбивств, катувань російською армією українців. Тому що, як показує практика, українська нація дуже добра і вона має дуже коротку пам'ять. Я чомусь побоююся, що з завершенням цієї війни, а вона завершиться безумовно українською перемогою, з часом знову з'явиться велика кількість людей, яка симпатизує Росії, і почнуться розмови, що там треба поговорити про відбудову мостів і таке інше. Тобто для цього, щоб цей процес якось або не те, щоб упередити, а просто тримала наша нація в пам'яті, ми це все документуємо. Це перший напрямок. Другий напрямок – це робота з, він такий трагічний і безперспективний, як на мене, але це теж треба робити. У нас є телеграм-канал «Український свідетель», який ми наповнюємо в першу чергу для російськомовної аудиторії, для української, для російської. Там у нас є дописувачі, які там нам пишуть з Чехова, це місто сателіт з Москви, там з Санкт-Петербурга, ще звідкись. І це така, знаєш, комунікація з ними. Дуже багато з них пишуть нам в приватні повідомлення. Там, звісно, дуже багато погроз, зазвичай, відсотків, мабуть, що 95. Але є і притомні люди, які розуміють, що явно десь кудись не туди звернув цей російський воєнний корабль, а українці тільки допомогли визначити йому напрямок. Тобто це там певний інвазійний вплив на уми в Росії. І один з основних, все ж таки, там я би виділив 2 основних: роботу з українською пам'яттю і оцей, про який я зараз скажу, це робота на Захід.
Тобто в якому плані? Не те, що ми отримуємо гроші Сороса, а в тому плані, що всі наші матеріали, вони, по-перше, абсолютно вільні до ретрансляцій, вони з відкритим авторським правом, бо ми не оголошуємо на них свої права. І ми їх передаємо і в наші медіа за запитом, і в західні медіа за запитом. У нас вже була співпраця там з CNN, з MSNBC, з ABC News, з BBC, з «Настоящим временем», з Reuters, це буквально днями. Тобто наша задача знаходити історії, які будуть цікавими західному глядачеві. І ми вже ми чітко відслідковуємо їхні настрої. Зараз для них війна в Україні, звісно, що відійшла там на другий, третій, п'ятий план. З часом цей процес буде повторюватися і в Україні, і це буде так само, як в 15-16 роках. І наше завдання, щоб цей процес був не те, щоб незворотнім, тому що це неможливо, або максимально уповільненим. Тобто ми повинні знаходити історії, які будуть тримати суспільство західне в напрузі. І тут є великі ризики там скотитися в такі, знаєш, в трешню, це вбили, зарізали, зґвалтували. Але поки що нам це вдається. Наприклад, у нас було дуже успішне відео з безпосереднього місця бойових дій, де на переправі на Сіверському Донці було зруйновано вщент окупантів. Під час форсування Сіверського Донцю, там щонайменше, за нашими даними, там те, що ми безпосередньо від бійців дізналися, що найменше 70 одиниць військової техніки російської залишилося назавжди на берегах Сіверського Донця. Або не назавжди, там частину можна, до речі, відновити, і сподіваюся, вона скоро вже буде використана для того, щоб чинити смерть російським окупантам. Тобто 3 напрямки, да. Європа і Америка, український глядач і російські уми. Да. Ти знаєш, я трохи додам щодо росіян. Тут справа навіть не в тому, щоб когось перевиховувати. Я думаю, що ті там 5%, які пишуть, що так, все жахливо, вони це раніше розуміли. Ні, я нічого не закидаю вам, я просто хочу додати. Я хочу пояснити, вибач, будь ласка, тебе переб'ю. Там питання не в перевихованні більше, а в тому, щоб їм нарешті відкрити очі в тому, що меншовартість – це емоція, яку повинні відчувати не ми. Меншовартість – це якраз та емоція, яку повинні відчувати вони. Це не ми прийшли до них додому і ношені труси відправляємо своїм дружинам додому, розумієш? Це вони роблять. Вони повинні розуміти, що молодший брат вони, не ми. Вони повинні розуміти, що є такі девайси, як пральна машина, як вона працює, що, вибачте, посрати можна сходити вдома в себе в спеціальну кімнату, де є спеціальний для цього інструмент, а не бігти на город за 300 метрів. І вони повинні це знати, вони повинні це розуміти. Тому що, якщо ви приходите до нас і крадете труси, унітази, пральні машини, комп'ютери. Це ж, пам'ятаєш, був якийсь ідіот, який в плитоноску замість плити в комп'ютер MacBook поклав. Це ж яким треба бути дебілом, щоб не знати, що MacBook не можна зламати, що ти просто залізяку собі, причому смертельну залізяку, засовуєш на пузо. І вони повинні це знати, вони повинні це розуміти. Росіяни повинні розуміти, що другий сорт – це вони. Це перше, Сергій. А друге, я просто зауважу, знаєш на чому? Що ось люди, які з того боку спостерігають і мені там щось доводять, про настрої там, да? Їх, в принципі, це суспільство, не суспільство, цю банду, цю, не знаю, там, націю вбивць може не зупинити навіть, а налякати і примусити там до чогось там корисного для нас лише, по-перше, кількість пакетів чорних, так, кількість загиблих. І, до речі, зараз поки що інтернет майже вільний в Російському Рейху. І те, що ви робите, дуже важливо. Вони
все ж таки, чим більше загиблих з їхнього боку, вони більш цікавляться. Ну там спочатку родичі військових, там родичі там когось там. Родичів їхніх, так, але це все розповзається, і те, що ви робите, це абсолютно недаремно. І вони мають бачити не лише там свої новини, а й те, як скільки загиблих ось при тих операціях інших, що трупи залишають, що ставляться до особового складу цього, там як до м'яса, що дійсно українці нікого там не хочуть там вибачати, обіймати, і що тут, ну коротше, що на них тут чекає виключно смерть. Що дуже корисна інформація, особливо коли вона доведена кадрами, те, що ви робите. Тобто це не безкорисно, абсолютно, це корисно для перемоги, для психологічної війни правдою саме. Та я абсолютно з тобою згоден. Тому що бачачи ту реакцію, ми ж не все публікуємо насправді з того, що нам там в лічку насипають. Але, ну, по-перше, там дуже великою кількістю людей спостерігаються певні девіації, а по-друге, вони дуже болісно на все це реагують. Вони не можуть це поки що досі сприйняти. Хоча дуже часто, ну от особливо, якщо ми говоримо про телеграм-канал наш, ми використовуємо інформацію з їхніх джерел. З їхніх. Наприклад, там днями десь в Оренбургу, здається, чи де, два придурки. Один, значить, найняв екскаваторщика, а другий, власне, цей екскаваторщик почали шукати чермет і ввалили магістраль, яка постачає воду на все місто. Там вони лишили без води 28 тисяч людей, два дебіла. Тому, ну, там, або там фото з похорон російського військового, а там вони, я не знаю, що це за люди, вони просто навіть не змогли своєму, ну, типу, воїну організувати людську труну. Він просто в ящику в якомусь збитому, знаєш, з гівна і палок лежить. Ну, це все відкриті джерела, і ми просто це все збираємо і їм показуємо. Типу, чуваки, ну, це ж не ми придумали, це не ми написали. От у вас на сайті, на такого-то міста, оця новина. Зверніть, будь ласка, увагу. Може, ви щось робите не так? Ну, ви ж подумайте. Я навіть подумав, Сергію, що це може якийсь буддізм, може це Бурятія, може там так хоронять в ящиках з бідовочів, там, в принципі, там якось. Я не знаю, я не знаю. Ну, там... Ну, це речі ненормальні абсолютно. Да, в Україні теж так, то треба говорити. В Україні теж бувають якісь такі дикі історії. Я там полюбляю час від часу на Укрнет зайти, подивитися там регіональні новини. Але у нас аж такої дічі нема. Ну нема, от просто нема. Ні, ну тут немає чого порівнювати. Просто, знаєш, до війни багато хто не хотів цього помічати, хотіли думати, що росіяни такі самі, як, ну, трохи інше. Ну, ось це трохи виявилося абсолютно не трохи. Абсолютно хтонічна нація. Абсолютно. А скажи, Сергію, ось небагато людей, до речі, ну багато хто там жив, навіть народився на Росії, ну через деякі обставини, там батьки жили, там працювали, а ти навчався в Росії, причому навчався... Так, я не те, що навчався, я народився там, я народився в 89-му році в місті Новосибірськ. Ну, як моя мама. Да, потім я довгий час, ну, ми повернулись, очевидно, в 91-му році, і потім я там жив з 5 по 10 рік. Да, тому, ну, а питання в чому? Дуже багато, є людей, зараз скажу, в чому питання. Зараз скажу, в чому питання. Саме в тому і питання. Ось, знаєш, через що там багата частина київських євреїв не пішла з Києва під час окупації нацистської. Бо кияні, в тому числі єврейської національності, вони думали, в них було уявлено, пам'ять така була, що тоді під час так званої громадянської війни, коли німецькі війська прийшли, це були, в принципі, культурні люди. Тобто вони там лад влаштували в місті, там було більш нормально. Але виявилося, що за 20 років просто прийшли зовсім інші люди, німці, але не ті, кого вони звикли там бачити чи уявлення, про яких було.
А ти Ні, Айдер, я розумію, про що ти говориш. Ні, це не останніх 20 років почалося. Послухай, я вже розказував десь. От у мене ну, ніде правди діти. От один з дідусів був класичним росіянином. Він колись там в якомусь році втратив на виробництві ногу, був інвалідом. Він коли закладував, то міг допитися до того, що в якийсь момент опинявся посеред кімнати в одних трусах і грав на гармошці. Ну, це ж не 20 років тому почалося. Це там це несеться ще з 17-го року. От караул, от з тих пір, як караул у них устав, да, от караул устав, граждані там засідателі. От з тих часів там і панує влада оцього от, навіть не плебсу і навіть не робітничого класу, а ну, це принизливо використовувати проти цілого народу це слово, але все ж таки я не маю іншого виходу. Там панує бидло. Там панує бидло. І це не почалося не 20 років тому. Ну так, я спеціально, це хибне таке порівняння з німцями, бо, як сказав Лесь Подерев'янський, це для німців нацизм, фашизм був хворобою, а тут це нормальний стан, на жаль. І я хочу, знаєш, що запитати, у мене, наприклад, я можу сказати, що з тих людей, з ким я взагалі там спілкувався, колись там в Росії, я більше з ними там прожив, я зараз спілкуюся буквально з парою-трійкою людей, причому це люди, яких я не знав до того, як я опинився в Україні. Це проукраїнські абсолютно люди, які страждають і допомагають дієво, так? Але ті люди, з якими я був знайомий, вони не лише не допомагають, і жодного телефонного дзвінка не чув. Я не чув нічого. Тобто, коли йдеться про хороших русських, знаєш, там на заході там чи десь, я думаю, мені здається, я всіх трьох людей знаю. Так, а про кого ще йдеться? Ось що це за така сентенція «хороші русські»? Чи знаєш ти когось з тих людей, і чим вони можуть нам допомогти? Не існує в природі хороших русських. У них рано чи пізно шкребеш, ну от до імперіаліста ти дошкребешся в будь-якому разі, до шовініста ти дошкребешся в будь-якому разі. Ти ж зрозумій, вони навіть свою культуру не вивчають і не знають. Якби ці дебіли перед початком війни в 2013 році відкрили Анну Ахматову і почитали «Реквієм», і зрозуміли, що з часом, якщо вони будуть себе так поводити, чорні Марусі поїдуть за ними, або за їхніми рідними, або за їхніми близькими, або за їхніми сусідами, у них би, може, десь щось і кляцнуло. А так як вони і свого не читають, вся російська література на що спромоглася за всі часи. Графоман Пушкін втопити собачку і зарубати бабушку та сокирою. Знаєш, яка б вона не була, вони і нею не цікавилися, здається. Вони так, навіть нею не цікавилися. Тому і справа. Вони не цікавляться своїм, абсолютно, вони не знають свого. І якби вони читали, якби вони розуміли, якби вони вивчали, я з чого так сміливо про це кажу. У мене історію викладала чудова спеціалістка Єлена Анатоліївна Котеленець. І вона ще тоді, в 2008 році, казала, що історія розвивається по спіралі. І ви повинні пам'ятати, що в воронку терору потрапляє 9 з 10. Не допустіть цього сьогодні. Але таке враження, що з усієї аудиторії це запам'ятав тільки я. Це було на Росії, так? Так, це було в Російському університеті дружби народів. Да, знаєш, це звучить навіть ця фраза «дружба народів» дуже сюрреалістично зараз. Яка країна, така дружба? Да, взагалі-то спіраль історії в російському варіанті більше схожа на штопор.
Мені здається, так. Їхній такий робочий інструмент, в принципі, і надіюся, що це останній штопор Росії всієї історії. Шкода лише, що за рахунок життів найкращих синів і доньок України. Дякую тобі, Сергій, за твою працю. Щоб ти знав, телеканал ЕТР завжди готовий співпрацювати. Якщо у вас є будь-які ідеї, просто щойно телефонуй, будь-яка підтримка, будь-яка співпраця, трансляція, що завгодно. Ми вас дуже поважаємо, любимо і знаємо. Дякую, що знайшов час, і перепрошую за те, що потребував. Ну, дякую вам. Так, дуже приємно. На все добре, і я вдячний глядачам телеканалу ЕТР, які дивилися цей прямий ЕТР. Залишайтеся з нашим каналом, допомагайте телеканалу ЕТР, який працює на перемогу, на Крим, на Україну, на всесвіт. І будь-яка ваша допомога у ці найважкі часи, вона дуже важлива, і це ваш внесок в перемогу над російським нацизмом. До нових